8:30. Наш інформаційний ранок триває. Прокидайтеся нарешті і приєднуйтесь. Вереснові прогульщики. 4 нардепи від Київщини пропустили більше половини голосувань, повідомляє інформаційний портал «Моя Київщина». Комітет виборців України опублікував аналіз відвідування нардепами сесійної зали у вересні. У депутатів від «Слуги народу» непоганий результат. В середньому голосувало 88% обранців. Однак 13 депутатів пропустили щонайменше третину засідань. $5,5 мільйонів протягом 5 днів. Такий запобіжний захід обрав Вищий антикорупційний суд депутату 8-го скликання Максиму Микитасю. За цей час він зобов'язаний здати паспорт, відвідувати детектива та носити електронний браслет контролю. Адвокати задоволені, прокурори – ні. Кажуть, будуть подавати апеляцію, тому що вони клопотали саме про тримання його під вартою до 14 листопада цього року та право внесення застави в розмірі 300 мільйонів гривень. Браслет застосовується по окремій процедурі. Це треба звертатися до органів Нацполіції. Це не так швидко буде. Там зараз сьогодні вже ми не встигаємо в будь-якому випадку. Ухвалу скерує прокуратура або НАБУ до органів Нацполіції. Вони вже будуть там визначатись дату і час, коли ми прибудемо до них. З урахуванням того, що має майновий стан більш ніж $100 мільйонів США, ми клопотали тримання під вартою з альтернативною мірою можливого внесення застави розміром 300 мільйонів гривень. Суд постановив відмовити в задоволенні нашого клопотання. Нагадаю, Максиму Микитасю оголосили про підозру 2 жовтня. Його підозрюють в організації укладання низки договорів щодо обміну нерухомості у центрі Києва на нерухомість в околицях столиці. Це завдало збитків державі на суму понад 81 мільйон гривень. Діти – наше майбутнє. 15-річний школяр організував екологічну акцію «Посади дерево своєї школи». Висаджувати дерева прийшли і діти, і дорослі. Як все відбувалось, розкаже Вікторія Бичок. Вчителі, батьки та діти, озброївшись лопатами і рукавицями, зібралися в столичному гідропарку. А покликав усіх ось цей школяр. Я вирішив організувати цю акцію, щоб привчити школярів-волонтерів, щоб сажати дерева, щоб не просто не сидіти за комп'ютером і не гратися, а зробити якусь корисну суспільну користь. Я дивився інших організацій, там не було такого те, щоб люди що робили щось корисне і в той же час цікаве. Я б хотів, щоб школярі-волонтери робили щось корисне для себе. От, наприклад, перший був еко-квест на Русанівці. Ми там вчилися орієнтуватися по місцевості, зараз ми вчимося, як правильно сажати дерева. Друзі Матвія кажуть, це вже не перша акція, яку він організовує. Про цю акцію ми дізналися достатньо давно, тому що був ще до цього еко-квест, де ми ходили по Русанівці, збирали усю інформацію про сміття на вулицях Русанівки. І саме тоді нам сказали те, що ось буде такий квест, де ми будемо сажати дерева і будемо очищувати цим повітря. А попередня акція «Еко-квест» – це теж Матвій організовував? Так, Матвій та його мама. Це друга, але він каже, що буде і надалі ще більше і більше. Мені здається, що він дійсно молодець і йому треба розвиватися у цьому русі. Мама школяра розповідає, хлопець був волонтером інших організацій, а тепер вирішив створити свою. Ідею Матвія одразу підтримала. Людей збирала через соцмережу, але такої кількості бажаючих побачити не очікувала. Они часто ходят, помогают с друзьями, куда-то убирают, что-то садят. А у него возникла такая идея для того, чтобы с этих мероприятий выносить что-то полезное. Первое мероприятие было, у них был квест. Они ориентировались на местности, работали с картами, отмечали объекты. Вот второе мероприятие – посадить аллею киевских школ для того, и научиться правильно сажать деревья. Мы-то на даче садим. У него такая возникла идея, только мы немножко растерялись, что не ожидали столько людей. Зарегистрировалось 253 человека. На сегодняшний момент я не считала, не буду обманывать. Посадити дерева прийшли діти різного віку. Цим хлопчикам 6 та 10 років. Батьки привели їх, аби змалку прививати любов до природи. Хотіла власним прикладом дітям показати, як треба любити природу і берегти її. А як діти поставилися до вашої ідеї? З задоволенням. Вас і чоловік підтримав, так? Так, так. Ми всією сім'єю. Усі витрати батьки Матвія покривали самостійно, без допомоги міської влади чи волонтерів. Вони сподіваються своїм прикладом показати, що кожен може робити місто кращим.
Вікторія Бичок, Олександр Хан. Новини на Суспільному. Київ. Стоп-наркотик. Жителі Борисполя самотужки борються із рекламою наркотиків. Небайдужі мешканці власноруч ліквідували 56 наліпок із наркорекламою. Повідомляє портал «Моя Київщина». Бориспіль заполонили наліпки із рекламою телеграм-каналу, через який і ведеться розповсюдження наркотичних речовин у місті. І стало відомо, що завтра, 8 жовтня, у Київоблраді відбудеться презентація нового боту для відстеження наркотрафіку у телеграм. Повідомила моя Київщина із посиланням на сторінку Івана Ступака у Фейсбук. Тож, спеціального чат-бота розробили Олексій Рвачов та В'ячеслав Макаров. Власне, завтра вони влаштують презентацію, новинки та детально розкажуть, як ним користуватись. До заходу можуть долучитись усі бажаючі. Новий тиждень, нові можливості. Нехай для вас вони будуть вдалими. Я бажаю вам гарного дня.